вас вітає Самбірське телебачення «Телефакт». З вами в студії «Підсумки тижня». Вечір добрий. Зараз ми з вами підсумуємо події, які відбулися протягом цього тижня у нашому місті. Народному симфонічному оркестру 55 років. Військові 704-го полку радіаційного хімічного біологічного захисту вирушили у зону АТО. Обговорено питання діяльності об'єднаних громад району. Відбулася позачергова сесія Самбірської міської ради. Відзначення Дня Гідності та Свободи. А зараз детальніше про ці події. Народний симфонічний оркестр міста Самбора відсвяткував своє 55-річчя. Цього року виповнюється 55 років з того часу, як у місті Самборі вперше зазвучала музика у виконанні Народного симфонічного оркестру. Його засновником був і дотепер залишається керівник і диригент, заслужений працівник культури України Роман Паньків. І у день річниці створення симфонічного оркестру керівник Роман Паньків із своїм колективом провели грандіозний концерт. Ведучою та режисером дійства була Марія Винарчик. На вечорі гості насолоджувалися музикою у виконанні Народного симфонічного оркестру та солістів Світлани Захарченко, Ярослава Надуличного, Івана Хая, Ігоря Теплого, Ольги Голод, Віктора Щомака, Миколи Куртиняка. Справжньою родзинкою заходу стало поздоровлення Романа Берези, який виконав українську народну пісню «Про Довбуша». Із 55-літтям Народний симфонічний оркестр привітали колеги Народний камерний хор «Грація», керівник Ореста Кінеш та представники фонду Андрія Лупушанського. Також симфонічний оркестр привітав самбірський міський голова Юрій Гамар. Ви знаєте, маленьке провінційне містечко Самбір, коли
колектив з величезною любов'ю до музики, до справи, яку любить, до справи, яку більшість з вас вважає справою свого життя. Такі люди, як Роман Михайлович, цей колектив, який віддає дуже багато часу після роботи, свого власного часу, для того, щоб внести свій вклад в культуру міста, в культуру нашої країни. Знаєте, колеги, я хочу розповідати з таким великим ювілеєм. Чому кажу колеги? Тому що я гордий, що я закінчив Самбірську музичну школу 5 років у класу духові інструменти труба. На жаль, Ярослав Дмитрович є вже покійний, він член вашого колективу. І тому я радий, що десь буду трішки причетний до тієї музики. Ще скажу тому річ, що я закінчив перший курс Львівського музичного училища і знаю, що таке ота праця, щоб дати такий концерт, скільки це потрібно зусиль. Праця, репетиція, щоб дати такі концерти. Тому хотів би сказати таку річ вам. Знаєте, маленький, коротенький історичний факт. Коли йшла Друга світова війна, то один з лідерів європейських країн розглядав бюджет своєї країни. І він, коли переглядав, побачив, що в графі бюджету країни по культурі немає жодної закладеної копійки. Він запитав, чому я в статті культури немає жодної копійки. Йому сказали, ви знаєте, йде війна, Друга світова війна, і тому ми не можемо собі дозволити закладати гроші на культуру. Він сказав, Черчилль, я не розумію, навіщо тоді воювати, якщо ми не закладаємо кошти на культуру. І тому завдання міської влади, щоб місто нарешті навчилось заробляти гроші, щоб люди творчі, такі як ви, забули про якісь господарські справи, щоб ви не займалися політикою, а займалися лише своєю улюбленою справою і розвивали культуру нашого міста і культури загалом. Я вітаю ваш колектив з таким ювілеєм Романа Михайловича особисто, який був у привидоках вашого колективу з таким ювілеєм. Тому бажаю творчої наснаги, успіху і всього самого найкращого. Завершився концерт щирими побажаннями Народному симфонічному оркестру «Многоє літо». І знову у зону АТО вирушив один із підрозділів 704-го полку радіаційного хімічного біологічного захисту. І знову ротація у 704-му полку радіаційного хімічного біологічного захисту. У зону АТО вирушила чергова спеціалізована і підготовлена група військовослужбовців для виконання поставлених завдань. З непутнім словом до підлеглих звернувся командир частини, полковник Василь Пугін. Поблагословив військових на добру путь і щасливу службу у зоні АТО отець Микола. Ми бажаємо хлопцям здоров'я, мужності, відваги та щасливої мирної служби. Субтитры сделал DimaTorzok.
старший сержант, шановні рідні та близькі. Сьогодні черговий раз ми відправляємо наших хлопців на виконання бойового завдання в АТО. Що хочеться побажати їм цю хвилину? Ну, перше, всі поставлені завдання, які були поставлені перед цією групою, що були виконані своєчасно, з розумом. Так, і саме найголовніше завдання, що вони якомога швидше повернулися в наші домівки, в наш колектив, до своїх сімей, батьків, дружин, дітей, живими і неушкодженими. Нехай ворог відступить, так, і вони щасливо повернуться з перемоги. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві, помолимось. Господи, помилуй. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане міст від лицю вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворящий, хрести Господній, що проганяє бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подав, і подолав силу дьявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний, животворящий, хрести Господній, допомагай нам зі святою, дівою, Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві, помолимось, Господи, помилуй. Святий, славний, всехвальний, великомученику Христовий Юрію, молимо тебе, відомий заступнику, за наші потреби. Молись з нами і за нас, милосердного Бога, що милостивно почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та для доброго життя. Заради даної тобі благодаті зміцнив у битвах православне військо, зруйнував ворожі сили, що постали проти нас. Нехай посоромляться та вкриється ганьбою, і зухвалість їх нехай зникне. Нехай побачить, що ми маємо божественну допомогу. І всім, хто в скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа Бога, всього творіння сотворителя, визволити нас від вічної муки, що ми завжди прославляли Отця і Сина і Святого Духа, і сповідували Твоє заступництво нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоби благословив здоров'ям рабів Божих Михайла, Володимира, Віталія, Володимира, Андрія, Володимира, Ігоря, Віталія, Юрія, Романа, Івана, Олега, Михайла, Богдана, Василя, Романа, Юрія, Романа, Андрія, Михайла, та охоронив їх від усякої небезпеки, від усякої недуги душевної і тілесної, і подав їм здоров'я та довгий вік. Промовмо, Господи, скоро вислухай нас, і милостивно помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти милостивний, чоловіколюбний Бог єси, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносних, отців наших, силою чеснагою, животворящого Христа, святителя Павла і всіх святих, святих праведних, Бога Отців, які маяни, всіх святих своїх, помилує і спасе нас, бо Він добрий і чоловіко любець. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі воїни, щиро бажаємо в першу чергу відчути ту Божу підтримку, тому що Бог за нас. Ту ласку Божу, яка йде з вами, щоб ви були живі, здорові, щоб ми вас бачили поверненими, живими і непошкодженими, щоб ласка Божа перемогла ото зло, яке панує. Будьте сильні, в першу чергу, будьте обережні, будьте розумні, будьте вірні Богові,
щоб не було ніяких отих спокус, які часто проводять нас до недобрих вчинків, поступків. Головне, щоб ласка Божа нами керувала і побачити результат наших побажань, наших благословень і наших молитв. Нехай Господь Бог допомагає вам, тому що ми молимося постійно за вас. Оця записка буде в Церкві Божій. Будемо згадувати за ваше здоров'ячко, за ваше благополуччя, за вашу безпеку на службі Божій. І ви то вірте. Вірте, що сила Божа, вона завжди з нами. Дай Боже, гарного вам, гарної дороги, щасливої. І щоб ми вас бачили в цій частині живими, здоровими і переможцями. Нехай Господь Бог береже вас і нас всіх тут для єдиної цілі – бути сильними, щасливими і дякувати Богові за все. Слава Ісусу Христу! Благословення Господні на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Покривняйсь! Струнку вільно, для вітання розійдись! Thank you.
Самбірської районної ради Віталій Кімак провів нараду з головами об'єднаних територіальних громад Самбірського району. У нараді взяли участь керівник Львівського офісу реформ Віталій Корецький, експерт офісу реформ Андрій Фітьо, голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак, представники департаменту економіки Львівської ОДА, представники реєстраційної служби Головного управління юстиції Львівській області, керівники відділів і управлінь райдержадміністрації, представники органів державної влади та депутати районної ради. На нараді обговорено усі нагальні питання діяльності об'єднаних громад. Зокрема, йшлося про порядок проведення перших організаційних сесій, кадрові та соціально-економічні питання, процедуру припинення рад, які вступили у об'єднання. Верховна Рада продовжує працювати над законами про децентралізацію. 5 із них будуть розглянуті у профільному комітеті Верховної Ради 25 листопада. Відбулася позачергова друга сесія Самбірської міської ради 7-го демократичного скликання. На порядок денний сесії було винесено 10 питань. Про виконання бюджету міста Самбора за 9 місяців 2015 року, про внесення змін до бюджету міста Самбора на 2015 рік, про визначення переможця конкурсу із вивезення побутових відходів, про затвердження програми технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку міста Самбора на 2015-2016 роки, про надання дозволу на безоплатну передачу приміщення ТІЦ по вулиці Руська, 4 з балансу комунального підприємства ЖЕК на баланс культури, про встановлення розміру щомісячної плати за навчання у Самбірській дитячій музичній школі, про встановлення розміру щомісячної плати за прокат музичних інструментів у Самбірській дитячій музичній школі, про затвердження комплексної програми підтримки громадських організацій у місті Самборі на 2015 рік, про внесення змін та доповнень до рішення сесії Самбірської міської ради номер 4 від 2 червня 2015 року, про внесення змін та доповнень до рішення сесії Самбірської міської ради номер 4 від 26 лютого 2015 року, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Самбора на 2015 рік, програми розвитку міжнародного співробітництва та європейської інтеграції міста Самбора на 2015 рік, програми розвитку туризму в місті Самборі на 2015 рік, програми розвитку малого та середнього підприємства у місті Самборі на 2015 рік, про звільнення від оплати за харчування дітей, сімей, родичів, яких загинули у зоні АТО, перебували чи перебувають у складі АТО. Щодо винесених на сесії питань були прийняті позитивні рішення. Позачергова друга сесія Самбірської міської ради 7-го демократичного скликання завершилася Державним гімном України. В актовому залі районної ради був проведений захід, присвячений Дню Гідності та Свободи. Цей захід – віддання належної шани патріотизму і мужності тим, хто восени 2004 та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Молебень відслужили отці Ігор та Василь. До присутніх звернулися заступник голови РДА Леся Ленартович та керуючий справами районної ради Михайло Павлючик. Ми сьогодні не були готові до цього свята, ми працювали, але якось воно само собою так вийшло і каже, а пам'ятаєте, дівчата мої кажуть, Михайло Павлович, пам'ятаєте неділю, 1 грудня, ось цю недавно зовсім, якось воно так згадалося. А я тепер згадую, от там площа Івана Франка, і як ми в перший день 2004 року садили людей в автобуси, які їхали до Києва. А погода була така, мело, холодіна така ужасна, а перші ми сіли, пам'ятаєте хто? Студенти. І от я пацанва, наш той технікум з Кульчицьким Володією вийшов, і вони ходили, і почалося, от що ми запам'ятали, нас багато, нас не подолати.
І ми стали, тепер ми зрозуміли, що ми тільки стали на одне коліно. Ми стали з одного коліна, бо ми стояли до того часу на колінах. І прийшов той час, і ну хто, от здавалося, ми би мали бути, ну вже тоді нам здавалося все, ми перемогли, Україна стала, Україна звершилася, все, щастя, свобода. І я собі думаю, наші керівники нас опустили, ті, за котрих ми на Майдані кричали, Юля, Ющенко, ми кричали за них, а вони нас опустили. І ми знову понизились до того, що прийшов Янукович. І цей час ми знову виходимо, і 1 грудня, я знову згадую, ми зібралися у цьому залі, і 1 грудня, от звітом, з площі церковної, ми відправили знову автобус. І знову ми його відправили до Києва. Бо не тут вершаться наші долі, вершаться там, в Києві. І якраз загибель отих людей мала би знову сказати, що ми перемогли, ми стали вже з колін, ми стали вже на дві ноги. Але, на жаль, сьогодні, ну, я думаю, ще не наступимо ми на ті граблі, або не дамо наступити на ті граблі, щоб знову оті наверху, один там Петро, другий Арсеній, третій, не знаю, котрий там ще, щоб вони не дали заглушити і забити знову і не повернути нас назад. Оце було би головне. І знаєте, є щось запам'ятовується, отак як запам'ятовувалося Гринжоли, і нас багато, нас не подолати, то якщо підвести підсумок ось другого нашого Майдану, то головне його гасло все-таки було, є і буде. Слава Україні! На заході музичний супровід виконував гурт «Вечірній самбір». Шануймо і пам'ятаємо наших героїв, без яких не існувало б нас, нашого народу та української держави в цілому. Бажаємо усім жителям Самбірщини зберегти у собі відчуття гідності, громадської активності та мудрості, які вони здобули у дні боротьби за вільне майбутнє. Було стільки мрій та невільний біг, і на тільки вами, Боже, я хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, я хотів на своїй землі ти відчути свободи. Підсумковий огляд тижня завершується, а ми з вами прощаємось. До наступних зустрічей. Бережіть себе і Україну!